Олександр Цикало попрацював за їжу. Телеведучий і продюсер не взяв ані копійки за виконання головної ролі в кліпі гурту «Бумбокс». Російський комік прилетів до Києва, щоб підтримати друзів. Наш добрий друг Олександр Цикало приїхав сьогодні, знайшов час. Добу буквально в його графіку, дуже напруженому. Я сам напросився, пускай не врет. Я дзвонив, угрожав йому. Якщо не візьмеш мене зніматися, то все, конец. Я сказав, що якщо треба, я як председатель фан-клубу готов завжди. Він буде путешествовать по волшебному миру, який ми для нього нарисуємо. І петь пісню. Як і обіцяв режисер, Олександрові довелося приміряти образ вуличного музиканта. Упродовж усього відео він грає на гітарі, співає про сучасні гаджети та потрапляє в курйозні ситуації. А от автор пісні Андрій Хлевнюк з'явиться в кадрі аж наприкінці відео. Ми знімаємо артиста, пана Олександра, на рірі так званому. Це просто зелений фон, який потім стане вже в постпродакшену історія буде мальована, як я і сказав. От зараз ви, до речі, можете бачити тут одну із сцен, де буде сидіти художник і малювати. Ми побачимо руку, яка малює в кадрі, і потім в кінці побачимо відповідно або Олександра, або мене. Без акробатичних елементів також не обійшлося. Олександр спромігся виконати кілька нескладних трюків. Однак артист зізнався, що і це стало для нього випробуванням. Мені просто страшно дорога страховка. І коли об этом узнав Андрій і Льоша, вони сказали: «Ні, тоді не будемо тебе підвішувати вниз головою, будеш перепрыгивать через лужу, і лужу нарисуємо». Это тоже у меня записано в контракте с группой Boombox. Я не перепрыгиваю через настоящие овраги, буераки, только через воображаемые. Вихід кліпу на пісню «Номер скрит» буде приурочений до ювілею гурту «Boombox». Після цього колектив вирушить у турне містами України. А розпочнеться все наприкінці травня грандіозним концертом у Києві. Цієї весни нам 10 років, і ми відіграємо серію, я сподіваюся, великих концертів, де буде максимальна кількість присутня пісень з альбомів, що видані були, тобто з 5 номерних.